Вітаю! Роботу каналу «Відкритий» продовжує прес-центр. І зараз у нас тема нашої прес-конференції «На Дніпропетровщині лунатимуть сирени». У прес-конференції бере участь Сергій Коваленко, начальник управління цивільного захисту Дніпропетровської облдержадміністрації. Вітаю вас! Добрий день, шановні телеглядачі! Пане Сергію, розкажіть, будь ласка, що це за сирени, чому вони лунатимуть і коли? Значить, перш за все, 27 листопада о 13 годині 55 хвилині на Дніпропетровщині, тобто по всій території області, а це в 13 містах обласного підпорядкування та в 22 районах області, будуть перевірятися регіональна система оповіщення населення. Я не буду зупинятися на тому, що яку техногенну навантаженість несе на собі Дніпропетровська область. Це найбільш техногенно навантажений регіон України. Тому важливість своєчасного оповіщення населення про можливі надзвичайні ситуації на території області, а їх, на жаль, у нас може виникнути дуже і дуже багато, в першу чергу, техногенного характеру, також і природного характеру зараз підключаються надзвичайні ситуації. Тому важливість оповіщення населення про виникнення такої надзвичайної ситуації є дуже і дуже актуальною. З цією метою щоквартально, як правило, наприкінці місяця кожного кварталу проводиться практична перевірка стану регіональної системи оповіщення. Тобто, перш за все, це включаються всі сирени, яких на території області 630, із них 410 сирен. Це централізовано включення, тобто включаються з області, і автономного включення 220 сирен. Для чого це робиться? Для того, щоб перевірити справність обладнання, за допомогою якого проводиться включення даних сирен для того, щоб запустити сигнал «Увага всім», по якому населення області, повинне, почувши даний сигнал, повинне включити або телевізійні приймачі, або радіоприймачі. Також в місті Дніпро вже започатковано передача даних сигналів по різним меседжерам. В першу чергу це на каналі Дніпро ТВ, в Ютубі і Фейсбуці, для того, щоб прослухати мовну інформацію, яка передається протягом 5 хвилин на державній мові, з метою узнати, з чого був поданий сигнал «Увага всім», яка можлива надзвичайна ситуація може трапитися, для того, щоб поінформувати кожного громадянина області, а поінформований, значить, захищений вже громадянин. І ви знаєте, що в наш час всі, в першу чергу, можливі аварії техногенного характеру, вони дуже швидкоплинні. Тому, якщо людина буде поінформована своєчасно, це забезпечить збереження життя та здоров'я громадян області. От з цією метою 27 числа ми будемо перевіряти, в першу чергу, як спрацюють сирени для того, щоб вімкнути сигнал «Увага всім», а також, яким чином буде доводитися мовна інформація до населення для того, щоб перевірити справність всіх систем оповіщення, а також в подальшому їх відпрацьовувати інші можливі види і способи доведення мовної, в першу чергу, інформації до громадян області. Як часто ви перевіряєте отаку от ситуацію в Дніпрі і в області? Як часто ви вмикаєте ці сирени? Значить, як я вже зазначив раніше, практично до минулого року, таке включення з практичним доведенням мовної інформації до всього населення області проводилося лише раз на рік, як правило, в кінці року. Зараз, з виходом нової постанови Кабінету міністрів України, такі перевірки ми проводимо кожний квартал. Тобто, щоразу, кожних 3 місяці, ми включаємо повністю систему оповіщення і доводимо мовну інформацію до населення області. Тобто, 4 рази на рік цього року вже така система відпрацьовується для перевірки справності, ще раз наголошую, перевірки справності самої системи оповіщення. В першу чергу сирени, які дають можливість включити сигнал «Увага всім» і привернути увагу населення, вони, більшість із них на сьогоднішній день вмикаються через лінії зв'язку, які прокладені Укртелекомом. На жаль, ми знаємо, що часто
із-за крадіжок підземних кабелів лінії Укртелекому виходять із строю. Тому, в першу чергу, для цих, з цією метою ми проводимо практичну перевірку щоквартально. І також, в першу чергу, в місті Дніпро почалась модернізація даних сирен. Тобто на сирени встановлюються так називаємо додаткові блоки керування, які дають можливість вмикати ці сирени, якщо вийшло із ладу провідні канали керування даними сиренами, то дані сирени вмикаються через відповідні блоки GSM і FM модулів. Тобто вже бездротовим способом, що дає можливість більш надійно забезпечити доведення сигналу «Увага всім». Як я сказав, вже таке започатковано в першу чергу в місті Дніпро, і на сьогоднішній день 10 сиренних вже на підприємствах встановлені додаткові блоки керування, а також в місті Дніпро встановлено 13 так називаємих блоків оповіщення універсальних, які вже дають можливість не тільки по кабельним лініям зв'язку, а як я сказав, вже і по каналам GSM і FM діапазонів включати дані системи. Блоки оповіщення універсальні дають можливість також імітувати звук сирени. Якщо у нас була проблематика з виходом із ладу сирен, побудованих ще практично встановлених в кінці 80-х років минулого століття, то нові блоки оповіщення, чому вони називаються універсальні, вони вже імітують звук сирени і потім голосовим способом доводять той чи інший сигнал також до громадян, які знаходяться в радіусі дії таких блоків. На сьогоднішній день в місті Дніпро встановлено 13 таких блоків оповіщення універсальних в тих районах міста, де практично були зовсім відсутні сирени оповіщення. Крім того, для розвитку самої системи оповіщення, яка, як я вже сказав, побудована ще в 80-х роках минулого століття, в багатьох містах, в першу чергу в місті Дніпро, проводиться удосконалення даних питань. І крім того, що встановлені блоки оповіщення універсальні, змонтовані блоки керування сиренами, що дає вже більш відсоток того, що вони спрацюють в той чи інший період, коли потрібно їх буде задіяти. Значить, в місті Дніпро установлені блоки перехвату на радіомережах FM-діапазону, в першу чергу, це Хіт FM і Руське Радіо Україна. Це дві, в принципі, радіостанції, яких слухає багато громадян, в першу чергу, в місті Дніпро, а також і в деяких містах області та районах області. Тобто, в момент отримання такого сигналу вмикається автоматичне перехоплення радіомереж і по даним каналам FM-діапазону буде транслюватися мовна інформація щодо виникнення тої чи іншої надзвичайної ситуації. Або, як це буде 27 листопада, буде транслюватися мовна інформація про те, що проводиться технічна перевірка самої системи оповіщення. Крім того, в місті Дніпро, в місцях масового скупчення населення, в центрі міста, в першу чергу, є така можливість перехоплювати також відеотрансляцію на великих інформаційних електронних табло, уже на 6 таких табло, це і в центрі міста, і в парку Шевченко, і в деяких інших місцях. Теж саме під час отримання такого сигналу на цих інформаційних табло буде надаватись інформація для населення про або перевірку, або ту чи іншу надзвичайну ситуацію та порядок дій. Крім того, в місті Дніпро, значить, завдяки централізованому включенню, що дає можливість централізовано включати нам, як обласні, з обласного пункту управління, також і залізничний вокзал, де спрацює об'єктова система їхнього оповіщення, також метро і автовокзал міста. Це дає можливість охопити більший відсоток населення для того, щоб довести мовну інформацію. Ну, якщо по доведенню мовної інформації проблематика вирішується більш-менш планово і завдяки можливим і наявним, як я вже сказав, в першу чергу телеканалам,
радіостанціям FM-діапазону. Також для цього задіяні і радіостанції, і телеканал Дніпропетровського передавального центру нашого обласного для доведення самої мовної інформації, то проблематика доведення самого сигналу «Увага всім» на сьогоднішній день, як я вже сказав в першу чергу, із-за того, що передається по каналам зв'язку ПАТ «Укртелеком», на сьогоднішній день така досить суттєва. Для цього, перш за все, і в засобах масової інформації, до початку таких перевірок ми і в містах, і в районах, і через обласні засоби масової інформації доводимо до населення, що якщо ви почули десь сигнал «Увага всім» і ознайомилися, а для ознайомлення з інформацією про те, що виникло, або це перевірка, або це надзвичайна ситуація, я вже назвав багато способів, це і телебачення, і радіостанції. І зв'язок зі своїми рідними, зв'язок, по телефону. Необхідно зв'язатися з усіма найближчими вашими знайомими, сусідами, рідними і так далі. І те ж саме сповістити їх. Для цього наш час, в першу чергу, це мобільні телефони, можна застосовувати різні мережі спілкування для того, щоб забезпечити доведення даної інформації до більшої частини громадян області. І убезпечити себе. Їх життя і себе. Отже, повторюйте, що, коли і що не потрібно людям боятися. Ще раз звертаюсь до всіх громадян області, що 27 листопада о 13 годині 55 хвилин проводиться технічна перевірка обласної регіональної системи оповіщення, яка буде включатися, і розпочинається дана перевірка, з включення сирен і імітації сирен сигналами «Увага всім». Тобто це перериваста до 3 хвилин звучання електричних сирен або імітація даного звучання через блоки універсального оповіщення для того, щоб привернути увагу громадян області, що щось трапилось. Після цього, як ви почули даний сигнал, або пройшло вам по якимось засобам масової інформації, по мобільним телефонам або по іншим, ви такі почули, вмикайте можливі і наявні засоби інформування, які є в цей час, знаходяться біля вас, це і телеканали, обласні, а також місцеві, 34 канал, 11, 51, 27, Дніпропетровський обласний телеканал. І чекайте інформацію, яка появиться на даних телеканалах або в радіостанції, яке я назвав в першу чергу в Дніпрі, це місцеві Хіт-ФМ і Руське радіо Україна, в інших містах це свої місцеві радіо і телеканали. І уважно чекайте, яка інформація появиться в цих телерадіоканалах. Вислухавши інформацію, 27 числа це буде написано, що проводиться технічна перевірка системи оповіщення. В інших випадках, якщо ви почули інформацію, там буде сказано порядок, що трапилось, в першу чергу за все, на території міста, району або всієї області, і порядок дій у цьому випадку. Тобто, що необхідно буде зробити громадянам для того, щоб убезпечити своє життя і здоров'я своїх близьких і не потрапити в можливу надзвичайну ситуацію, яка може трапитись на території області. Дякую за те, що ви до нас прийшли, дякую за те, що розповіли нашим телеглядачам, що ж їм все ж таки робити, коли вони почують сирену і увага всім. А до наших телеглядачів я хочу звернутися з таким проханням. Будьте, будь ласка, уважні, сповіщайте своїх рідних, близьких та друзів, якщо ви почули якісь сигнали, не бійтеся. Я думаю, що наші захисники і наше управління цивільного захисту в нашій області все ж таки тримають це під контролем, тому будьте уважні, обережні і бережіть себе. На цьому робота прес-центру телеканалу «Відкритий» завершується, але не перемикайте наш канал, залишайтеся з нами, тому що в нас для вас дуже багато інформації. Дякую, що були з нами.